Продовжуємо роботу з візуалізації кабінету. Перейдемо на вкладку Layout. І на черзі у нас з вами створення плінтуса. Для початку вимкнемо відображення в сцені всіх об'єктів, які нам не будуть потрібні у роботі. Це у нас вікна, лампи. І далі йдемо по порядку камера. <теля>, Плога, а ось ці два об'єкти нам потрібні. Для зручності давайте їх об'єднаємо. Це вже можна зробити. Тому що всі матеріали, які потрібно, ми назначили на ці об'єкти. І ми тепер можемо оптимізувати трошки цю сцену і об'єднати знову об'єкти. Виділяємо перший об'єкт. Shift натискаємо, виділяємо другий об'єкт. Всі стіни у нас виділені. Клік правою кнопочкою мишки. Обираємо пункт меню Join. Об'єднання. Одразу давайте змінимо назву. Ось тут в аутлайнері. Подвійний клік на назві. Прибираємо двійку, натискаємо Enter. Одразу застосуємо всі зміни. Комбінація Ctrl-A. Обираємо All Transforms. Далі після цього переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. і тепер використовуючи підоб'єкти цього об'єкта цих стін, ми повинні зробити ще один об'єкт, який буде траєкторією нашого майбутнього плінтусу. Тобто, ми повинні якби, намалювати лінію, вздовж якої ми якби, проженемо. Профіль цього плінтуса і отримаємо безпосередньо сам об'єкт, який буде у нас нашим плінтусом у сцені. Ми переключаємося у режим роботи з ребрами. Нагадаю, це або ось тут кнопочку натискаємо, або на клавіатурі натискаємо двійку. І тепер нам необхідно виділити певні ребра. Почнемо з цього, клікаємо по першому ребру. І далі натискаємо клавішу Shift і додаємо до виділення інші ребра, які нам потрібні будуть по роботі. Ось це ребро нам не потрібне, оскільки там, де двері плінтусу, у нас немає. Давайте зараз ще перейдемо у каркасний режим, натискаємо Z, Wireframe. І переглянемо, чи всі потрібні ребра ми виділили. Ну, Начебто всі. Після того, як ми виділили потрібні ребра, нам їх потрібно продублювати або скопіювати. Натискаємо комбінацію Shift-D. Натискаємо Enter і тепер клік правою кнопочкою мишки і обираємо пункт меню Separate Selection. Як бачимо, у нас в аутлайнері знову з'явилися два об'єкти з назвою стіни. От один з цих об'єктів, а саме walls 01, і є по суті той шлях, по якому ми будемо прокладати плінтус. Виходимо з режиму редагування, натискаємо Tab. Давайте, мабуть, знову в звичайний режим перейдемо. Z Solid. Знімемо виділення з об'єктів. Клікаємо десь у довільному місці. І давайте ми з вами відображення ось цих стін. Сцені приберемо. Тобто у нас залишається лише ось такий об'єкт. Ще раз нагадаю, це буде шлях, вздовж якого буде проходити плінтус. Мабуть, давайте одразу ми його переіменуємо, дамо відповідну назву Baseboard. Ctrl-A. Застосуємо всі трансформації на всяк випадок. І тепер ось цей об'єкт нам необхідно перетворити із меша на криву. Клік правою кнопочкою мішки. Обираємо ось цей пункт меню конвертувати в криві curve. Все, тепер це у нас не меж, а крива. Також нам необхідно додати ще один об'єкт, який буде відігравати профіль плінтуса. Давайте, можна зробити це різними способами. Ми оберемо, я вважаю, що найпростіший. Хоча, може, це і не так. І так, додамо в сцену ще один об'єкт, нехай це буде куб. Знову ж таки, два способи додавання. Можна натиснути кнопочку Add, можна натиснути комбінацію Shift-A. Меню, яке відкриється, ідентичні. Вони. Обираємо Mesh, обираємо Cube. Натискаємо англійську N. відкриваємо бокове меню, і нам необхідно цей куб одразу перемістити на 1 метр вверх, оскільки у нього ребро 2 метри. Рівно на половину, якщо він переміститься, то він своєю основою цієї буде знаходитися в центрі координати. По Z. Ось тут. Встановлюємо значення рівне 1. Одразу застосуємо зміни. Центр трансформації перемістився в місце розташування курсора, те, що нам і потрібно. І тепер змінимо розміри цього куба. Висота поки що не має значення. А от розміри по осях X та Y ми встановимо по 4 см. Це саме розміри плінтуса. Виділяємо ці два параметри і пишемо 0,4. Це відповідає 4 см. Далі переключимося в режим редагування, натискаємо Tab. Зараз ми в режимі роботи з ребрами. Давайте ми вершини переключимося, виділимо ось ці чотири вершини, натиснемо Delete і оберемо Vertices. У нас залишився об'єкт, який ось тут знаходиться. Давайте яку-ні одну вершинку виділяємо. І на нумпаді натискаємо клавішу з крапкою або Del. Щоб наблизитися до цього об'єкту. Найбільш простим способом. От ми виділили цю вершинку, але нам не вона потрібна, а нам необхідно видалити грань, яка міститься всередині, і при цьому, щоб у нас залишилися ребра. Тому ми переходимо у режим роботи з гранями, виділяємо грань, натискаємо Delete і обираємо Only Faces. Тобто прибирати лише грані. При цьому, як ми бачимо, ребра у нас тут залишаються. Переключимося у режим роботи з вершинами, виділимо об'єкт, щоб ми його побачили. Ось він у нас знаходиться. Давайте вийдемо поки що з режиму редагування, натискаємо Tab, натиснемо 7 на нумпад клавіатурі для того, щоб переключитися на вигляд зверху. І винесемо оцей наш квадрат за межі оцього, так, в лапках, скажемо, шляху. Комбінація G. X Давайте вправо сюди перемістимо. Крапочку на NumPy натискаємо, наближаємось до об'єкта і трошки тепер перемістимо в зворотньому напрямі. GX. Ось нехай він тут знаходиться цей об'єкт. Над ним теж потрібно трошки попрацювати. Натискаємо Tab, переходимо в режим редагування. Вершини у нас вже обрані, виділяємо, наприклад, ось цю вершинку. клавіша G, переміщуємо і задаємо приблизний поки що профіль плінтуса. Ну, якось ось так. Нехай він виглядає. Виходимо з режиму редагування. І ось тепер оцей об'єкт, який у нас є, його також необхідно конвертувати в криві. Аналогічно до попередньої дії, клікаємо правою кнопочкою мишки і обираємо конвертацію в криву. Тепер це у нас не меж, тепер це у нас крива. Натискаємо Tab знову, і нам необхідно перетворити оці всі лінії, які тут є, на лінії є, -e для того, щоб в плінтусі зробити плавні переходи. Ми виділяємо всі елементи, які тут є. Клик правою кнопочкою мишки. І тут нас будуть цікавити два параметри при роботі. Set Spline Type. І set handle type. Спочатку обираємо set spline type. Тобто, що будуть являти собою лінії сплайна оцього. Ми обираємо Vizier. У нас одразу з'являються маніпулятори, які ми можемо переміщувати, і у нас буде мінятися форма цього об'єкту. І тепер нам необхідно виділити з вами ось ці маніпулятори. Два виходить. Знову ж таки, права кнопочка мишки. І тепер set handle type. Тобто назначити тип рукояток. Ми обираємо ось цей параметр Aligned. Тобто рукоятки пов'язані одна з іншою. Якщо ми будемо переміщувати одну рукоятку, інша буде також переміщуватися. В оцих варіантах тут вони незалежні одна від одної. Одну переміщуємо, інша залишається на місці. І так, що нам потрібно зробити? Давайте для початку виділимо ось цю рукоятку. І для її переміщення натискаємо клавішу G, переміщуємо, задаємо ось такий вигін. Аналогічно виділяємо ось цю вершину, ось її дві рукоятки, виділяємо одну з них G, задаємо інший вигін. Тепер ось тут робимо виділення, і можемо натиснути G. Змістити. Трошки оцю западину. Тепер виділяємо ось цю рукоятку, наприклад. Знову G. І задаємо ось такий профіль. Натисну TAB для того, щоб можна було побачити, який вигляд цього профілю. Ось такий вигляд має. Можливо, ось тут треба ще попрацювати. Знову Tab. Виділяю цю вершину. Тепер виділяю рукоятку. G. Тепер ось тут. В Принципі, нормально, Таб. Ну, ось такий профіль ми отримуємо. Наступний крок. Застосуємо всі зміни, коли ми вийшли з режиму редагування: Ctrl-Lay: All-Transforms. Центр трансформації у нас змістився. Ось сюди, нам його необхідно перемістити, причому перемістити так, щоб цей центр трансформації знаходився ось цій точці. Як це ми можемо зробити? Виділений цей об'єкт натискаємо Tab. Виділяємо ось цю вершинку. Ось вона. Shift S. І перемістити курсор до виділеної вершини. Курсор перемістився. Виходимо з режима редагування, Tab, клік правою кнопкою миші. Set Origin Origin to 3D кесу. Це центр трансформації перемістився туди, куди потрібно. Поки що можемо зняти виділення Shift S і повернути курсор на його місце. Тобто в центр перетину осей координат. Перевіряємо. Ось він там знаходиться. І так, у нас є профіль. У нас є шлях, по якому цей профіль повинен пройти. Ну, і тепер виділяємо якраз оцей шлях. І переходимо в параметри нашої кривої. Нас тут буде цікавити розділ Geometry, тобто Геометрія. І в цьому розділі є підрозділ Bevel. І от ми переключаємося або натискаємо на кнопку Object. І нам необхідно вказати профіль або той об'єкт, який буде проходити по цьому шляху. Натискаємо. Ось на цей значок і вказуємо на наш профіль, який ми намалювали. Дивимось. По суті, Плінтус готовий. Перевіряємо так, щоб все правильно було. Там, де колони плінтус має такий вигляд, як і потрібно. Іншу колону перевіримо. Тут начебто теж все нормально. Єдине, що ми бачимо ось ці лінії, ми їх можемо або так залишити, і потім, після того, як конвертуємо в меш згладити, або можемо додатково згладжування зробити. От наскільки це доцільно поки що не зрозуміло, тобто, чим більш щільну геометрію зробимо, тим більше буде навантаження на систему. І тут треба з розумом підходити до цього, оскільки плінтус цей в нашій сцені буде видно, ну так скажемо, не в усіх деталях. Тому робити дуже щільну сітку не потрібно, але давайте ми з вами розглянемо, як це можна зробити. Нам необхідно вибрати ось цю криву, яка у нас кубом називається. Давайте ми її виділили і натиснемо крапочку на нумпаді для того, щоб переміститися туди, де вона знаходиться. І от дивіться, тепер ось тут є зверху такий параметр, як Resolution. І от я його зараз буду додавати, це значення змінювати. І у нас, як ми бачимо, відбувається згладжування поверхні. Давайте кратне 4, залишимо, наприклад, не 12, а 16 зробимо. Щось таке проміжне, нехай буде. До речі, якщо я зараз перейду в режим редагування і почну редагувати оцю криву, наш плінтус також буде зазнавати редагування. Натисну 7 на нумпаді, паді. Виділений цей об'єкт, натискаю Tab, виберу, наприклад, цю вершинку і почну її рухати. G, я її рухаю і бачимо, що на плінтусі у нас також відбуваються зміни. Приклад, якщо тут ми виберемо G, почнемо переміщувати, то те ж саме відбуваються зміни. Виходжу з режиму редагування, ось такий плінтус у нас є. І тепер оці два об'єкти необхідно нам розділити. Тому що, якщо я зараз ось цей об'єкт видалю зі сцени. У мене видалиться, по суті, і сам плінтус, залишиться лише шлях. Тому, як їх розділити? Обираємо оцей об'єкт, клікаємо правою кнопочкою мишки і конвертуємо його в меж. Ось ми в меж конвертували. Тепер це два незалежні об'єкти, і ось цей можна видаляти. Все, тут нічого з цим об'єктом тепер вже не буде. Ось тут у нас невеличкий недолік, але це із-за того, що у нас деякі ребра виходили за межі нашої кімнати, і, по суті, оцієї частини при рендері видно не буде, тому ми її можемо так сміло і залишати. Тут нормально, а тут трошечки виходить. Але це ніяким чином не буде впливати на кінцевий результат. Тому залишаємо ось тут теж частинка є. Після конвертації. Давайте, мабуть, також застосуємо всі зміни. Ctrl-A. All-Transforms. Знову ж таки, на всяк випадок. І давайте ми згладимо тепер цей об'єкт. Я наближу сюди. Клик правою кнопкою мишки. Shade Smooth. І тепер переходимо ось на цю вкладочку. Normals. Auto smooth. автозгладжування. Увімкнемо відображення стін і підлоги, щоб побачити, як цей плінтус розміщується. І так, фло, підлога і стіни. І навіть можна увімкнути перегляд матеріалів. Подивимося, чи правильно розташований даний плінтус. Все виглядає чудово. Ну, і тепер, що стосується матеріалу цього плінтусу. Тут за бажанням можна зробити або ось такому дерев'яному вигляді, але в кабінеті плінтус пофарбований так само, як і підлога. От, його практично не видно на рендері, але це така дрібна частинка, без якої зображення, здається, не настільки реалістичним. Тому дрібні деталі в сцені також потрібні. Без них зображення не те. І так, щоб назначити на цей плінтус матеріал підлоги, він у нас виділений. бачимо. Ми з вами переходимо на вкладку з матеріалами, редактора матеріалів. Натискаємо New, Обираємо ось тут у списку матеріал підлоги. Знаходимо ось цей матеріал. І матеріал ми бачимо, назначився. Ось ті частинки, які там десь виступали. Якщо ми знімемо виділення, бачимо, що їх не видно. Вони там виходять, але на фінальний результат це ніяким чином не вплине. Увімкнемо відображення всіх об'єктів в сцені. Перейдемо на вигляд з камери, це 0 на нумпаді. Закриємо бокове меню N, трошки наблизимо ось це зображення. Перед запуском перегляду при рендері бажано проєкт зберігати на всяк випадок. Тому Ctrl-S. Ну і тепер переглянемо, як це буде виглядати на рендері. Ось так це виглядає з плінтусом. Якщо ми його вимкнемо відображення, ось так без Plintoс. Дрібниця, але вигляд зовсім інший. Виходимо з цього режиму. Ще раз зберігаємо проєкт.